Життя мешканців цього будинку на житломасиві «Сонячний» поступово змінюється на краще. Останні роки вони неодноразово ставали заручниками мисливців за кольоровим металом. Після кожного викрадення кабелю люди потерпали від тривалих зупинок ліфтів. Постоянно вирізали. Літо, треба було продукти носити, фрукти, от, овочі, все це. І хто живе високо, дуже тяжело. Жалувалися постійно. На прохання вирішити проблему відреагували в керуючій компанії «Житлосервіс КР». Вона обслуговує майже 960 будинків Довгинцівського та Саксаганського районів. Третина будинків багатоповерхові. У 40 з них у цьому році скоювались крадіжки. Сума відновлення після краж становила більше 2,5 мільйонів гривень. Если в жилом доме неоднократно происходили кражи кабелей связи, то такие дома были переведены на беспроводную связь для того, чтобы впоследствии избежать лишних затрат. На сегодняшний день установлено на 114 домах беспроводная связь – это 343 лифта. Примерно на 3,5 миллиона гривен. Бездротовий зв'язок у ліфтах – надійний захист від крадіїв, вирішили в компанії. За встановлення новітнього обладнання мешканці платять близько 10 тисяч гривень з під'їзду. Та самі жителі стверджують – воно того варте. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.